Бронзовий щур, який тримає пігулку та книги. Так виглядає перший в Україні пам'ятник лабораторній тварині. Встановили його на подвір'ї Національного фармацевтичного університету з нагоди сторіччя закладу. Ректорка університету Алла Котвіцька розповідає, що це стало символом вдячності лабораторним тваринам, завдяки яким вченим вдалося зробити наукові відкриття. На мій погляд, настав час, коли людство має подякувати лабораторній тварині. В багатьох наукових дослідженнях беруть участь саме щури. І я думаю, що ця тваринка заслуговує на славу, і як феномен наук про здоров'я вона має бути вшанована. Пам'ятник щуру недарма вирішили встановити саме біля фармацевтичного університету, адже в їхньому віварії зараз знаходиться майже 6 тисяч пацюків. Хоча заклад поступово переходить до нових технологій гуманного відношення до тварин і вже отримав сертифікат про здійснення наукових досліджень за новими європейськими методами. Студенти вишу зізнаються, що щур їм теж сподобався. Цей пам'ятник дуже красивий зовні і він несе великий зміст, смисл у собі. От, як ви бачите, криса тримає таблетку, і це велика вдячність. Композиція виготовлена із бронзи та граніту та має 3,5 метра завишки. Що цікаво, каже скульптор Сейфадін Гурбанов, це перша скульптура тварині у Харкові та перша скульптура в Україні, яка присвячена саме лабораторному пацюку. Гурбанов розповідає, що дуже давно хотів зробити композицію у вигляді тварини, але довгий час не знаходив ідею. І от після звернення фармацевтів створив ескіз і вже буквально через 2 місяці пам'ятник був готовий. Ця робота как бы для мене була дуже цікава. Чому? Тема необычна. І де є, можна построїти композицію, де є тема, яку можна построїти красиву композицію, грамотну, професіональну композицію. Тоді це мене радує, мені цікаво працювати над цим. Прогнозують, що новий пам'ятник може стати ще одним туристичним об'єктом міста. Віталій Залевський, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новости».